А я запрошую до центрального мікрофона Андрія Парубія, першого заступника голови Верховної Ради України. Пане Парубій, отже, до Верховної Ради внесено законопроект, який передбачає блокаду товарів, посилює контроль за пересуванням людей і вантажів на окупованих територіях. І аналітики зазначають, що хоча під законопроектом стоять підписи депутатів з різних політичних сил, ініціатором є все ж люди з Народного фронту, причому з так званої групи Парубія. Як ви вважаєте, ті на окупованих територіях, хто підтримує Україну, підтримують цей законопроект? Доброго вечора. Перш за все, кілька уточнень. Там справді є більшість депутатів, які прийшли від самооборони Майдану. Вони є в різних фракціях. І ініціатор Ігор Лапін – це боєць, який пройшов передову. І зараз в парламенті, власне, він представляє і тих хлопців, які на передовій. Наступне, дуже важливе. Ні в постанові Кабінету міністрів, ні в законопроєкті, який зареєстрований в Верховній Раді під номером 2404А, ні слова немає про блокаду. Тобто дане слово – це швидше є політична оцінка, і не вважаю, що її цілковито коректно використовувати в даній дискусії. Ви вживаєте слово «війна», пане Парубій? Звичайно. В якому документі, в тому числі Верховної Ради, є слово «війна»? Є про агресію Росії, є про ведення воєнних дій проти України, але я вернусь до законопроекту. І що хочу зазначити? В законопроекті ключова його суть – це на рівні законодавства регламентувати контакт з тимчасово окупованими територіями. Наголошую ще раз – законодавчо. Тому що на рівні постанов не може обмежуватись права українських громадян. А на сьогодні, на жаль, українська влада не має контролю над тими територіями, які є тимчасово окуповані російським агресором, які є тимчасово окуповані Путіним. І на превеликий жаль, що ця війна, як ми вже говорили, розв'язана Путіним, призвела до того, що мільйони українців стали заручниками Путіна. Цей законопроект має на меті, перше, уніфікувати перетин лінії зіткнення з агресором однаково і в Криму, і на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей. Адже 17 березня цього року законом України було чітко визначено лінію розмежування і було визнано цю територію як тимчасово окупованою. І регламентовано пересікання і людьми, і товарами. І спрямований він, в першу чергу, не проти простих людей. Тому що, напевно, мало хто з простих людей захотів би сьогодні поїхати в Донецьк або в Луганськ. В першу чергу, боячись за свою безпеку. Бо там небезпечно, бо там бандити, там злочинці. Але найбільше цього закону бояться не прості люди, а контрабандисти, які, використовуючи біду людей, які опинились і стали сьогодні заручниками, використовуючи те, що агресор пройшов нашу землю, ведуть масштабну контрабанду, не платячи в Україну жодного мита. І, як добре сказав Мустафа Джемільов, деякі з тих товарів, які йдуть нібито в Крим, насправді попадають в Краснодарський край, і там вони поповнюють економіку країни-агресора, країни-окупанта. І тому в законопроєкті передбачено скасування вільної економічної зони, і тому в законопроєкті передбачається прозорий, зрозумілий для усіх спосіб перетину лінії зіткнення як громадянами, але найголовніше – товарами. І контрабандисти, які користуються тим станом і є на сьогодні найбільшими противниками прийняття такого законопроєкту, і, власне, вони сьогодні роблять все можливе, щоб існуючий стан речей залишився, щоб вони далі могли нагрівати руки на людській біді, тобто, і заробляти мільйони. Ці контрабандисти, вони на території України, можливо, і громадяни України, так? Є і такі. Звичайно, є і такі нечистоплотні олігархи, які використовують цей стан, звичайно. І дуже часто я був здивований, коли на півдні, ми вже згадували, самооборона Майдану ставила блокпости проти контрабанди, інколи через територію України везуть нафтопродукти на окуповані території. Як ми можемо від світу вимагати санкцій, якщо ми самі тих санкцій не вводимо? Я сьогодні співголовував на парламентській групі «Україна-НАТО». І ми не те, що закликали, ми просто вимагали від наших закордонних партнерів з НАТО, з Євросоюзу, щоб через тиждень, коли буде стояти питання на порядку денному, вони не тільки залишили санкції, а ще й зробили їх більш жорсткими. І вони ставлять дуже просте питання. Ви нас закликаєте не торгувати. Наші країни несуть
певні від того економічні збитки. І ми це знаємо. Але тим не менше ми йдемо на це, бо розуміємо, що територіальна цілісність України, незалежність нашої держави, безпека і стабільність в Європі є важливіше, ніж економічні збитки. А ми насправді, закликаючи наших партнерів іти на санкції, самі перетворили лінію перетину як в легку поживу для контрабандистів. Тому вільна економічна зона має бути скасована і має бути законом регламентований єдиний спосіб пересування на окупованих тимчасових територіях. Уже кілька тижнів аналітики активно говорять про те, що Путін зливає Новоросію. Після цього законодавства, чи не заговорять аналітики про те, що Україна зливає Донбас? Ні, ви знаєте, те, що Путін зливає чи не зливає, це дійсно роздуми для аналітиків. Тому що Путін розпочав цю війну, і, власне, сьогодні він туди постачає на ці території гради і міни, для того, щоб зробити цей конфлікт ще більш гострим. Я хочу вам сказати, щодо зливу, зараз, в дані дні, на території Донецької, Луганської областей перебуває найбільше військове групування з початку конфлікту, з початку агресії. Найбільше військове групування російських окупантів і бойовиків. І тому я думаю, що Путін в своїй стратегії просто використовує певну тактику. Бо насправді його ціль не шматочок Донецької, Луганської областей. Його ціль – контроль над цією державою, над цією Україною. І він використовує просто місцеве населення для того, щоб цей контроль встановити. Сьогодні більше він дає коштів на те, щоб дестабілізувати українську державу, для того, щоб дестабілізувати українське суспільство, для того, щоб робити розкол між суспільством і владою, конфлікти всередині влади, але його тактика не змінюється. Його тактика, можливо, лише в певних елементах може змінюватись, але ключова його стратегія – контроль над Україною, над її внутрішньою зовнішньою політикою, лишається незмінною. Його може зупинити тільки сильна українська армія і сильні санкції, потужні санкції наших європейських партнерів. Олександр Матвійчук, Центр громадянських свобод. Два місяці тому ми презентували наш звіт про розстріли зелених коридорів при евакуації мирного населення і звернули увагу на те, що в Україні неефективна система контрольно-пропускних пунктів, яка не дозволяє людям швидко виїхати з міст і населених пунктів, які знаходяться під обстрілом. І абсурдною є ситуація, коли люди змушені для того, щоб берегти своє життя, заїжджати на територію України через Росію, тому що це легше, ніж отримати ці дозволи і прочекати 10 днів, коли твоє місто знаходиться під градами. У цьому законопроєкті, як ми побіжно подивилися, ця норма також не виписана детально. У зв'язку з цим питання, а як ви бачите процес перетину цих ліній розмежування людьми, а не товарами? Дякую. І перш за все хочу зазначити. І відповідь Андрія Парубія повністю ми вислухаємо після нетривалої перерви. Дякую. У прямому ефірі «Свобода слова» і глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи ви підтримуєте економічну блокаду окупованих територій. 59% глядачів у студії підтримують. Це помаранчева крива, 41% не підтримує синя крива. При центральному мікрофоні перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Відповідь на запитання Олександр Матвійчук. Дякую вам за запитання, перш за все. Це справді є складне питання. Пересікання кордону з окупованих територій на вільні українські території. І ви знаєте, я був свідком того в Дебальцево, коли люди виїжджали, просто втікали з-під градів, якими обстрілювали їх бойовики і окупанти. Я бачив відчай тих людей, які, захищаючи життя своїх дітей, хотіли чим швидше бути на звільнених територіях. Але в законопроєкті, з якою ми дилемою зіткнулись, з однієї сторони є намір, щоб був чим простіший перетин кордону, в нашому напрямку, в напрямку України. А з іншої сторони, ми знаємо, що користуючись цією ситуацією, цілі диверсійні групи перекидаються на територію нашої держави. В попередньому питанні я наголошував, що на сьогодні ключовою ціллю Путіна є дестабілізація в Україні. Ми бачимо це по вибухах в Харкові, по вибухах в Одесі, в Миколаєві сьогодні затримана Службою безпеки, ціла мережа. І, власне, дуже часто агенти цієї мережі, користуючись вільним доступом, вони переходять на територію нашої держави через кордон. Тому цей момент, звичайно, має бути регламентований, як і інші. І, звичайно, має бути максимально спрощено для тих громадян, які, захищаючи своє життя і життя своїх людей,
намагаються потрапити на звільнені території. І зараз, по нашому законопроекту, одна із цих днів, от сьогодні ми говорили, була робоча нарада, де експерти рекомендують, які необхідно внести поправки. І ми, власне, всі ці поправки будемо вносити не тільки між першим і другим читанням, а навіть в цьому законопроекті, подавши його на заміну, для того, щоб максимально врахувати експертні думки і найголовніше тих людей, які знаходяться там, на окупованій території, окупованій російським окупантом, і ми обов'язково цей момент врегулюємо. Дякую вам. Інна Ведерникова, «Дзеркало тижня, Україна». По поводу пересечения границы и регламентации. Вы знаете, можно поговорить с любым специалистом, который имеет отношение к силовым структурам и вообще к армии. Так вот, через пропускной пункт едут обычно просто жители. А террористы и диверсионные группы, о которых вы говорите, они в основном идут в обход, потому что вот даже сейчас лето, масса обходных путей, и, наверное, государство должно было сосредоточить свои усилия вот там, боронить наш кордон. Людям же, которые пересекают границу, и, как говорила коллега, действительно сложно, и обещали электронную систему несколько месяцев назад. Где? Я думаю, что в законе опять-таки нет посыла четкого, кто и как это будет делать. Но я даже сейчас хочу сказать не о том. По поводу контрабанды. Если серьезно, меня очень удивил ваш посыл о том, что ну, кто занимается контрабандой, олигархи. Уважаемый господин Паруби, действительно давно нужно было регламентировать пересечение границы, в частности и от нас, и к нам, грузов. Потому что есть нулевые блокпосты и есть блокпосты, на которых стоят не олигархи, на которых стоят 5 силовых структур. Армия, фискальные службы, МВД, центр антитеррористический и СБУ. Люди в погонах. На этих блокпостах 6 месяцев, уже уже больше, занимаются, в общем-то, контрабандой. Об этом знает президент, секретарь СНБО, премьер-министр, генеральный прокурор. И ничего не происходит все эти 6 месяцев. За этим наблюдает Россия, оккупированные территории, Крым, наши зарубежные партнеры. И в принципе, вот ответьте на вопрос, а почему до сих пор ничего не сделано? И где написано в законе, что вот теперь это будет ликвидировано? Пока вы сказали, показали только в сторону олигархов, но это несерьезно. Дякую вам. Дякую за питання, дійсно професійне питання. І, власне, в чому є ключова суть? Коли не регламентуються законом, коли закон дає певні рамки, певний люфт, там і починається корупція. Коли чиновник на місці може на власний розсуд вирішувати, дати чи не дати дозвіл тому чи іншому громадянину, там і починається корупція. Суть законодавчої влади полягає в тому, щоб не дати отих люфтів, як ми говоримо в церкві, і не веди в спокусу. Не давати можливості входити в спокусу. І так, на місцевому рівні, це правда, треба це визнати. Є багато фактів, коли просто люди, які знаходяться на блокпостах, шукають додаткову винагороду, і такі факти є, за те, що переходить груз з території України на територію окуповану. І, власне, законодавча гілка влади, її завдання, суть полягає в тому, щоб прописати законом ці процедури. Тому що обмеження прав людей, як я говорив, може тільки законом регулюватись, а не постановою. Коли будуть прозорі, коли будуть видимі механізми пересікання і товарів, і громадян цієї лінії, тоді і обмежиться та корупція, яка, на жаль, сьогодні процвітає в більшій мірі, я вам скажу, на окупованих територіях, яка там процвітає. Але, на жаль, ця хвороба і ця чума торкнулася частково і наших блокпостів. Пане Порубій, те, що десь гірше, ніж у нас, не є ані виправданням, ані... А я і не оправдовую. Я, власне, пояснюю суть проблеми і механізм її вирішення. Я, власне, не намагаюся це оправдати, що раз там корупція, значить і в нас може бути. Я говорю тільки про те, що коли механізм є нерегламентований, коли чиновник на місці на свій розсуд може дати або не дати дозвіл, там і починаються підстави, і там і починається можливість для корупції. Зрозуміло. Тарас Кутовий, народний депутат, трошки згодом, народний депутат, блок Петра Порошенка.
Я насправді, Андрію, допомогти, бо у нього тексту закону безпосередньо в руках немає. Там є однозначність законів прописана. Я просто дуже коротко зачитаю. Абсолютно чітке твердження статті 10-1. Ввезення вантажів, товарів на тимчасово окуповану територію України та вивезення вантажів, товарів з неї забороняється, крім вантажів, товарів з гуманітарною допомогою, які возяться тимчасово окупованою, виключно під контролем ОБСЄ та Червоного Хреста Червоного Півмісяця. Абсолютно чітка теза. Абсолютно регламентує, що його немає. Це так само стосується перетину фізичних осіб. Розумієте, коли через ліс іде людина і каже, та мені тут на профстець, але насправді є диверсант, розумієте, каже, там бабуся близько живе, то я так швиденько доберу. Є так само однозначність. Хочеш перетинати, іди через блокпост. Не йде через блокпост, розумієте, там наші хлопці потім до них підходять і не може зрозуміти, чи то він до бабусі йде, чи у нього автомат під спиною. Розумієте, і потім гинуть хлопці. Тому є чіткість. Хочеш йти до своїх, іди через блокпост. Через ліси гулять, розумієте, ми реально там в стані війни. І потім гинуть хлопці. А є достатньо сил, щоб перекрити отакі ділянки? Я тільки вас прокоментую. Розумієте, чи сил достатньо, чи недостатньо, інше питання. Важливо, чи таке дозволяється, чи не дозволяється. Чому цей законопроект, власне, ініціювали хлопці з передової, той самий Ігор Лапін і багато інших? Власне, тому, що вони на свої очі бачили, як диверсійні групи переходять навіть тією ж самою Зеленкою в формах українських, як це було кілька днів тому в Мар'їнці, і в спину стріляють нашим побратимам і нашим друзям, які знаходяться на передовій. Я все-таки хочу до дуже важливої речі закликати. Ми надзвичайно тут спільно турбуємось про права громадян. Але вернусь до чого ми починали. Йде війна, і прийшов окупант на нашу землю. Ми можемо уявити, що ми посилали цигарки і пиво на окуповані території Гітлером. Ми забуваємо про це, що там стоїть життя наших людей, наших синів, наших братів, наших родичів, бо, напевно, майже в кожного в родині є хтось або в сім'ї, або знайомий, хто зараз там на фронті захищає Україну. І ми повинні в першу чергу думати і про це, про те, щоб захистити максимально наших хлопців, наших людей і не допустити пересікання диверсійних груп на території України. Валентина Сомар, власний кореспондент ZN.UA у Автономній Республіці Крим. Дякую, Андрію. Я б хотіла закликати вас, пане Андрію, і взагалі всіх, хто сьогодні говорить, чітко розмежовувати ті речі, які закладені в цьому законопроєкті, і ті, які є, тому що вони неоднозначні. Те, що стосується пропускного режиму для людей, це одне. Інше, що стосується скасування закону про вільну економічну зону, який на сьогоднішній день є величезною чорною дірою, через яку йде не контрабанда навіть, в тому числі і контрабанда, але і цілком легально йдуть вантажі. За даними фіскальної служби державної, за 5 місяців існування цього закону туди було поставлено безмитно і без будь-якого оподаткування товарів і інших грузів на більше як 500 мільйонів доларів. До бюджету України не потрапило жодної копійки. Таким абсолютно корупційний контракт, про який ви сьогодні чомусь не говорите, на поставку електроенергії в Крим, при якому, який підписаний був із між російською державною компанією і українською державною компанією, за який ми в Росії купуємо дорожче, аніж продаємо в Крим. І саме завдяки закону про вільну економічну зону, бо 20% ПДВ з нього не знімається. І це абсолютно ненормальна ситуація, коли поставки товарів в Крим йдуть там, це пільго закон для окупованих територій, де кількість громадян України з кожним днем скорочується, зате кількість військових російських з кожним днем збільшується. Ми це знаємо, це статистика, можна ознайомитися. Тому дуже чітко, дуже прошу вас чітко пояснювати телеглядачам і громадянам України, що цей законопроект в цілому дає і конкретно по кожній позиції. Оскільки, якщо буде відмінений цей закон, всі громадяни України на окупованій території Криму позбудуться дискримінаційної норми, яка всіх нас робить нерезидентами. Тут мало хто, мабуть, знає і в цій студії про це, що ми не маємо права користуватися банківськими послугами, що ми не маємо права навчати дітей у вузах, тому що вони і що буде із цим перетином тепер, оскільки діти неповнолітні не можуть виїхати ніяк сьогодні, а ми хочемо реінтегрувати сьогодні громадян України. Давайте більш чіткіше випишемо в цьому законопроєкті більше роботи з експертами, в тому числі з правозахисниками кримськими, оскільки от зараз тут іде каша, блокування і все. А що насправді всередині? Давайте поговоримо про це детальніше. Прошу, це що не питання. Дякую вам за підтримку. Я не встигаю про всі нюанси сказати, і дуже добре, що ви є тут. І, власне, ці моменти можете більш широко розкрити. Я почав з того, що скасування вільної економічної зони в Криму, яке є корупційним на сьогодні, є в тому законі передбачено як скасування. Я, власне, говорив про це,
що держава Україна не отримає ні копійки з бюджету, а в той час величезна кількість тих караванів, які туди йдуть, інколи навіть не в Криму зупиняються, а опиняються в Росії. Тим самим, як я казав, збагачуючи країну-агресора. І це одне з принципових положень, яке унеможливить так само ті сумнівні підписання угод про електропостачання. І ми повинні для себе збагнути одну важливу річ. А з ким ми там можемо підписувати угоди? Там на сьогодні нема тих установ українських, з ким Україна може підписувати. Чи ми визнаємо російські установи, як такі, з ким ми підписуємо угоди на території нашого Криму? Ні, не визнаємо. З ким, з яким суб'єктом ми там можемо вести будь-яку торгівлю? І, звичайно, так, скасування... З ким підписали оцей контракт про електроенергію? Я нагадаю, як там було написано. Там було написано, якщо я не помиляюсь, з Кримським федеральним округом. Треба вдуматись. Там не скрився, там згадувався Кримський федеральний округ, але не з ним підписували. Але згадувався, звичайно, підписували дві господарюючі установи. Але згадувався Кримський федеральний округ в українському законодавстві, не в законодавстві, а в українському угоді, яке підписувало українське міністерство. Це є неприйнятно. Це є неприйнятно, і я тому цілковито цю позицію не тільки поділяю, а, власне, і пропоную йому законодавчо виписати, щоб вільна економічна зона в Криму була скасована. Дякую вам. А оце питання про кримчан як нерезидентів. Ну, та, власне, це є дискримінаційна норма, яка... І скасування цієї вільної економічної зони автоматично зробить їх такими, хто користується тими правами, якими користуються інші українські громадяни. Прийняв постанову 699, якою регламентував банкам не працювати з кримчанами і заблокувати рахунки юридичних осіб. Я дякую Андрію Поробію, першому заступнику голови Верховної Ради України, за участь у програмі «Свобода слова». Я одне слово, тільки так, дуже прошу, це не йдеться про блокаду, йдеться про регламентацію, і я дуже хотів би на цьому наголосити, щоб на тому не спекулювала російська пропаганда, бо окрім мілітарної війни, яку вони ведуть, і окрім дестабілізації, яку вони роблять, інформаційна війна на сьогодні є їх найбільшою зброєю, і вони намагаються залякати населення, яке опинилось під окупантами, страшними діями української влади. Українська влада думає про українців, які знаходяться під окупованими територіями, і ми зробимо все можливе, щоб чим швидше звільнити їх від окупанта. Дякую вам. Дякую, пане Поробій.